Привіт, 2021. Ми прощаємось із роком миші, під час якого ховались від пандемії та відстоювали кордони України. Цей рік був часом викликів і потрясінь. Як нам з цим жити далі? Що принесе рік прийдешній? Чи не накриє Україну економічний та політичний колапс? Чи не доведеться знову підприємцям виходити на пікети, поки Зеленський відкриватиме ковзанку? У новорічний вечір проект «Говорить Великий Львів» запрошує проаналізувати рік, який минув, та спрогнозувати, з яким багажем Україна зустріне рік прийдешній. Усе найважливіше у четвер, 31 грудня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.